Добрий день. Хочу розповісти про банкноти, присвячені 30 років незалежності України. Ось так вони виглядають. Всі вони мають ось таке голографічне зображення 30 років незалежності з лівої сторони. Різного кольору на кожній банкноті, але зображення однакове. Ці банкноти випускались у 2021 році. Першими були випущені банкноти номіналом 100 і 500 гривень. Вони були випущені 20 серпня 2021 року. 100 гривень і 500 гривень. Ось такі банкноти були випущені 20 серпня. Наступними вони випускались, ці банкноти, впродовж 2021 року поступово. Випускались ось по два номінали. Наступними були 19 листопада випущені банкноти 20 і 200 гривень. 20 і 200 гривень. Ось такі банкноти. Потім були випущені останні, це 50 і 1000 гривень. Вони вийшли 22 грудня 2021 року. 1000 гривень і 50 гривень. Ось так вони виглядають. Вартість банкнот в НБУ вона складала дорожче номіналу на 12-15 гривень приблизно. Наприклад, 1000 гривень коштувала 1015 гривень на сайті НБУ, а 20 гривень коштували 34 гривні. Тобто, ну, незначна вартість, як на мене, тобто можна було придбати без проблем. Але, є завжди але, на сайті НБУ їх можна було придбати лише одну штуку в руки. Можна було придбати, ну, коли вони виходили, тобто їх дуже швидко розбирали. Завчасно якось треба було про це подбати і купити, слідкувати, коли вони виходять, коли вони з'являються на самому сайті. Тираж цих банкнот складав 30 тисяч штук, 30 тисяч екземплярів кожного номіналу. Виходили вони поступово, як я вже сказав. Спочатку було випущено 25 тисяч штук, які реалізовувались поштучно по одному екземпляру на руки. Потім інші банкноти виходили 2 тисячі наборами всіх номіналів, 2 тисячі штук в конвертах і 3 тисячі штук в клясерах вийшли. Так як тираж був малий, саме в клясерах і в конвертах, то їх було дуже важко придбати, тому що бажаючих придбати було багато. Вони так само реалізовувалися через сайт НБУ. Замовлень було дуже багато, і буквально через декілька хвилин після публікації на сайті їх вже не можна було придбати, тобто всі розібрали. Буквально декілька хвилин. Я не встиг також їх придбати через сайт. Свою колекцію я збирав частково, тобто частково купив на НБУ, частково придбав в людей. Наприклад, в НБУ я придбав це 50 гривень і 1000 гривень. Тобто останні, які виходили, їх я встиг купити в НБУ. Всі останні банкноти я придбав в людей. Ну, вони мені обійшлись дорожче, ніж на сайті НБУ. Їх я купував поступово також. Десь там пару банкнот, потім інші банкноти. Найдорожча вийшла ось ця банкнота 20 гривень. Найдорожча я маю на увазі по відношенню до номіналу. По відношенню до номіналу, тобто номінал 20 гривень, а придбав я її за 250. І так само 100 гривень. 100 гривень я теж придбав за 250. Тобто, як бачите, 20 по відношенню до номіналу обійшлась мені дорожче за все. Вартість 20 гривень, наприклад, наприкінці 2021 року доходила до 400 і навіть більше гривень за одну штуку. Тобто, це, як мені здається, найтака
найкраща банкнота для інвестиції. Тобто, якщо ви таких придбали багато, то можна їх продати значно дорожче, ніж ви їх придбали. А банкнота, наприклад, 1000 гривень, вона вже не така ефективна, як для інвестицій. Тобто, якщо ви її купили за 1015 гривень, то продати її за там 2000 гривень ви навряд чи зможете. Якось так. Про набори ще хотів сказати. Набори банкнот, які виходили ось у сувенірному конверті, вони коштували 1956 гривень. А в клясері, тобто де кожна банкнота в своєму такому карманчику, файлику, вони коштували 2511 гривень. Якось так. Зараз вони продаються також в людей, в банках їх знайти, ну, мабуть, неможливо, може, звичайно, комусь і пощастить, може, десь щось залишилось, але малоймовірно. Скоріше за все, вже їх всі розібрали. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.